Дотримання тиші, особливо в нічний час, є дуже важливим і актуальним питанням, з яким звертається до співробітників системи безоплатної правової допомоги. 29 серпня 2018 року Сумською міською радою було прийнято і затверджено правила дотримання тиші у місті Сума. Відповідно до цих правил, підприємства, установи, організації, а також громадяни зобов'язані забезпечити рівень шуму, який відходить від закладів торгівлі, культурно-розважальних, ресторанних закладів, на рівні не більше 40 дБ в денний час і не більше 30 дБ у нічний час. Для порівняння, 40 дБ – це шум звичайної розмови без вигуків і без емоцій. Також правилами було внесено певні заборони для водіїв. Зокрема, заборонено використання звукових сигналів, крім випадків, коли їх невикористання може спричинити дорожньо-транспортну пригоду. Заборонено прослуховування музики з відкритими дверима і з опущеними вікнами поблизу житлових будинків. Заборонено використання сигналізації. Крім того, заборонена стоянка поблизу житлових будинків, а також внутрішньобудинкової проїзної частини з увімкненим двигуном. Враховано правилами і інтереси пасажирів громадського транспорту. Так, пасажирам громадського транспорту заборонено використовувати звуковідтворюючу апаратуру, а водій при першому зауваженні пасажира зобов'язаний виключити звуковідтворюючу апаратуру в автомобілі. Крім того, на літніх майданчиках ресторанних закладів заборонено виступи музичних виконавців, а також використання звуковідтворюючої апаратури. У нічний час, серед іншого, забороняється проведення автофестів, мотофестів, гучних розмови, збори, а також інші заходи, які передбачають масовий рух на мотоциклах, автомобілях, скутерах, користування звуковідтворюючою апаратурою, кондиціонерами, іншими засобами, які спричиняють перевищення встановленого рівня шуму. Щодо виконання ремонтних робіт, які супроводжуються шумом, то їх заборонено у періоди 21 до 8 години, а також у святкові неробочі дні протягом усієї доби. У випадку фіксації порушення якихось із цих правил, ви маєте право звернутися до органів, які здійснюють контроль за їх дотриманням. Зокрема, це відповідні виконавчі органи Сумської міської ради, правоохоронні органи, територіальний підрозділ Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області.